деякі підприємці нашого міста з пекарні, частних пекарень також допомагали. Всі завдання, які ми поставили на цей момент, всі ми достигли, ми всі виконали. Заступає машина, буде заступати в район Попасного, начало буде цієї нашої кар'єри. На дальший період ми маємо чергувати в районі Донецького аеропорту. Плануємо через недільку виїхати. Ще не довго приготували медичну всю, інструменти медичні всі, обладнання, це все не ще не докомплектовано. Технічно машина майже вже дороблена, залишилося це тільки по медицині. Отаке. Плануємо ще запустити ще декілька машин, у нас на підході ще дві швидких, які також будуть збиратись кошти на їхні восстановлення і докомплектації. На всі швидкі будуть працювати в зоні АТО на користь нашої держави. Скільки обійшовся ремонт машини? Ремонт машини це десь біля 30 тисяч, більше десь так. Ми ще не підсчитували, не підраховували, бо оплачували люди, кожен підприємець оплачував якусь деталь або роботу. Роботу в нас покрили це все простіше авто, допоміг нам безкоштовно, але затрати були на закупівлю всіх запчастин, які були потрібні на машину. Ще плануємо купити нову зимову гуму на зиму і плануємо ще докомплектувати по медицині. Півтора роки назад придбали для АТО і самі на ній дежурили. Але сталося так, як сталося. Чому? Тому що машина не вічна, і ми на лафеті звідти протягнули, щоб орієнтувати повністю все і опять в зону АТО її відвести. Для того ми звернулися до Олега Черногода. Правильно? Звернулися до Віктора Кулика, звернулися до електромеханічного техніку, чи як правильно? Політехнічного, так. Да. Тобто нам ніхто не відказав, ми дуже вдячні цим людям за підтримку, ми дуже вдячні Prestige Auto, що вони нам теж безкоштовно зробили цю всю роботу. Дуже гарну справу зробили, то я їм всім вдячний, що ще можна сказати, дай Бог їм здоров'я, щоб їм щастило, щоб вони і так надалі могли нам допомагати. Це настоящі патріоти, тобто я бачу, на кого треба рівнятися всім.